Ужгород долучився до протиепідемічних карантинних заходів, як і інші міста України. Про це на брифінгу доповів ужгородський міський голова. Так, з 20 березня призупинено роботу громадського транспорту. Працівників медустанов та інших важливих для життєдіяльності міста служб і підприємств довозять спецрейсами силами комунального транспорту. Центральну частину та найбільш людні місця, а також зупинки і під'їзди дезінфікують. Ми отримуємо списки громадян, які прибули в місто за меж України, які проживають в нашому місті, і спільно з муніципальною поліцією, спільно з підрозділом національної поліції і з сімейними лікарями здійснюють обстеження місць проживання, і, в принципі, дотримуються люди, які повернулися за меж України. Щойно спілкувався з Тетяною Юріною Козак, головним лікарем ПСМД. Постійно ми це здійснюємо. На сьогоднішній день це 253 особи повернулися в наше місто. Також сформували списки осіб, які опинилися у скрутному становищі. Це понад півсотні одиноких, обмежених фізичними можливостями, людей похилого віку. Аби закупити продуктові пакети та доставити їм силами соціальних служб. Реєстраційні служби, окремі структури міськради надають послуги громадянам у режимі онлайн, консультують дистанційно. Навіть засідання виконкому проведуть нині у режимі відеоконференції. Але за вкрай важливими питаннями можна звернутися до центру надання адмінпослуг. Крім того, для ужгородців працює цілодобова гаряча лінія міського центру первинної медико-санітарної допомоги.